посмертно нагородити та чергові звання отримати. Сьогодні випала нагода вищим керівникам прикордонної служби. Вони вручали нагороди і погони родичам загиблих на східному кордоні прикордонників. Медалі та погони отримували батьки, вдови та діти українських оборонців. Від початку визвольної війни на Донбасі за батьківщину життя свої поклали 67 захисників кордону. Нагороди для людей у погонах – щаслива мить, але не сьогодні. З похиленими головами прикордонники слухаються в імена. Матроса Тищенка Богдана Володимировича, старшого сержанта Соколовського Віктора Івановича, солдата Птіцина Віталія Ігоровича. Це їхні друзі, товариші, побратими, які не повернулися з бою. Погони підполковника за Євгена Пікоса отримує мама Ганна Феодосіївна. В одному бою її син витяг двох своїх поранених бійців, а в наступному загинув сам. Його група зупинила російських диверсантів на кордоні в Луганській області. Тоді українських прикордонників розстрілювали з території Росії, з мінометів, бронемашин та гвинтокрилів. Загинуло четверо, поранено трьох, але ворога вони не пропустили. Дозвольте вклонитися вам. Подякувати за все, що ви зробили для нашої держави, що ви виховали таких дітей. Слава Україні! Українські прикордонники кілька діб билися у повному оточенні на околиці Луганська. Терористи та російські найманці з житлових будинків розстрілювали з гранатометів та кулеметів неокріплені будівлі штабу. Прикордонники разом зі Збройними силами тримали і тримають оборону в Луганській та Донецькій областях. Герой України В'ячеслав Семенов загинув поблизу Дебальцевого. Погони за сина отримав старенький батько. Він сказав, раз партія, родина треба, значить я йду захищати родину. Чергові звання отримали сьогодні лише офіцери, але найближчим часом нагородять інших, коли оформлять усі документи. Олександр Загородний, Андрій Хлуст, Спецкор 2+2.